Розслідування вбивства 5-річного Кирила Тлявова гальмується Державним бюро розслідувань, стверджують адвокати родини хлопчика. За їхніми словами, слідчі покривають злочини правоохоронців і кажуть підозріло, що ті не знайшли знаряддя вбивства під час перших слідчих дій. Є претензії у потерпілих і безпосередньо до керівництва МВС. Чому постраждалі заговорили про кругову поруку? Далі в сюжеті Ірини Шевченко. Майже місяць минув відтоді, як у Переяславі Хмельницькому від пострілу в голову помер 5-річний хлопчик. У вбивстві підозрюють двох поліцейських, які стріляли по пляшках на подвір'ї приватного будинку. Бабуся Кирила каже, правоохоронці не вперше так розважалися. Це було на його подвір'ї, і там був облаштований міні-тір. Навіть ті скати, ті висіли горшечки, ті пляшки стояли, по стовпах стріляли. Це не в цей день, що трапилася така біда, що застрелили нашу дитину. Це вони постійно розважалися. Адвокат родини Тлявових Андрій Левковець запевняє, того дня на місці, звідки велася стрільба, крім підозрюваних Володимира Петровця та Івана Приходька, було ще дві людини. Серед них і неповнолітній син Петровця. Стріляли щонайменше троє. На думку адвоката та родичів загиблого, підозри треба висувати всім чотирьом. Неповнолітньому, бодай, в хуліганстві. Ну, вони ж причасні до цього всі чотирьох. Чому ж це двоє під вартою, а двоє просто гуляють по Переяславу, п'ють пиво, ходять на танці, ведуть себе зухвало, взагалі ніякого не розкаяння. На думку адвоката, поза увагою ДБР залишаються дії поліцейських, які не провели необхідних експертиз. Підозрілим вважає і те, що не знайшли знаряддя вбивства під час перших слідчих дій. Всі наші рекомендації, поради, які ми фактично через клопотання ініціюємо і надаємо слідству, вони просто ігноруються. Таким чином ми вимушені констатувати, що слідство не зацікавлене в об'єктивному розслідуванні даного злочину. У ДБР запевняють, працюють над тим, щоб встановити всіх причетних. Але поки підстав висувати підозри іншим особам немає. Звинувачення в підіграванні поліцейським у ДБР відкидають. Зброя на цей час не встановлена. Місце знаходження не встановлене. Тому що серед осіб, які можуть бути причетні до вчинення цього злочину, є працівники правоохоронних органів. Тут суб'єкт, який діяв умисно на знищення знаряддя вчинення злочину. У потерпілих теж є претензії до Міністерства внутрішніх справ, тому що ніяк не були покарані ані міністр Арсен Аваков, ані голова Нацполіції Сергій Князєв, ані керівник поліції Київської області Дмитро Ценов. Для громадськості було кинуто кістку, що начебто відсторонений безпосередній керівник місцевої поліції. Проте, як відомо, він отримав керівну посаду в зоні АТО. В МВС заявляють, нікого не покривають. Всі необхідні матеріали передали до ДБР та чекають результатів розслідування. Колишній керівник поліції Київщини Дмитро Ценов, давав поліції 3-го рангу, не отримав підвищення. Він отримав пониження і пониження суттєво. Він не займається керівною посадою в головному управлінні Нацполіції ані в Донецькій, ані в Луганській області. Рідні загиблого хлопчика переконані, в системі правоохоронних органів зберігається кругова порука і звертаються до президента Володимира Зеленського з вимогою забезпечити дотримання своїх конституційних прав. Ірина Шевченко, Анна Брикова, Анна Несевра, 5-й канал.